Тим часом Збройні сили України просунулися під суджею на Курщині. Ми там, ми щонайменше 616 квадратних кілометрів території контролюємо, ми нікуди не збираємося йти, ми контратаки ворога відбиваємо. Геолокаційні кадри від 31 жовтня, за даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, підтверджують просування українських військ на північ від міста. Операція України в Курській області триває, українські воїни просунулися на північ від Сучі. Проте в Глушковському районі спостерігається певне затишшя. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри від 31 жовтня підтверджують просування українських військ до західної та південно-західної частини Руськопорічного, що на північ від Сучі. Російські пропагандисти запевняють, що росіянам нібито вдалося просунутися на схід від Кореневого біля Крем'яного. Однак жодних підтверджень цих територіальних змін немає. Російські джерела заявляли про штурмові дії українських військ поблизу Новоіванівки, на південний схід від Кореневого та у районі Пльохового, що на південь від Сужі. В Курській області діють підрозділи російської 83-ї окремої повітряно-десантної бригади та 80-ї окремої морської піхотної бригади Чорноморського флоту РФ, зазначає СВІ. Ну, оця 80-та, від неї там уже скоро, як від 155-ї, майже нічого не залишиться. В інтерв'ю південно-корейському телеканалу KBS Зеленський заявив, нагадаю, що Росія дуже хоче, щоб ми вийшли з території Курської області, бо для неї це конкретний ляпас. Це те, про що я завжди говорив партнерам, а вони не вірили, що Росія всю свою армію застосовує виключно на території України, проти України, а сама Росія нічим і ніким не захищена. Всі слабкі війська в них залишилися на території Росії, всі непідготовлені, небойові підрозділи, які не спроможні захищати свою державу. Перша ж наша операція в Курській області це довела, заявив Зеленський. Росія зараз зосередила там, де не було людей, близько 45 тисяч. Ну, оцінки варіюються, деякі оглядачі воєнні кажуть про 50 тисяч зосереджених російських військ уже на території Курщини для відбиття нашої окупації. Хтось називає і цифру 55. За різними оцінками, зараз вже 3 тисячі КНДРівців там долучилися. Ймовірно, днями їх буде 4,5 тисячі, як говорив Сергій Кислиця, постійний представник при Радбезі ООН на екстреному засіданні, скликаному нами в ніч на п'ятницю цю на полях Радбезу ООН, про те, що їх там 4,5 тисячі планується, а потім і 12, бо саме така цифра за різними оцінками розвідок від 10 до 12 тисяч північно-корейських солдатів зараз на території Росії на загал готуються, щоб потім на різні полігони відправлятися. І от, як каже президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю південно-корейській журналістці, що ось ця кількість окупантів, які росіяни зараз відправляють різного роду і свого, різного роду і племені, і свого, і чужого на Курщину, вона буде збільшуватися і далі. Їм не вистачає їхніх військ, каже Зеленський. Вони тягнуть туди ще північно-корейських військових, а якщо вони не хотіли відновлювати свою територіальну цілісність там, то для чого вони, окрім своїх військ, ще хочуть отримати північно-корейських військових там? Бо їм не вистачає. Не вистачає своїх сил, збройних сил. Саме це і відбувається. Яка для нас була тактика? Те, що навпаки, вони хотіли захопити, знищити, вбити наших людей на півночі нашої держави, біля міста Суми. Ми їм цього зробити не дали, ми зробили превентивний крок, говорить український гарант, описуючи ефективність та результативність нашої Курської СВО, яка триває. Головнокомандувач тим часом Збройних сил України Олександр Сирський зауважує, окупанти штурмують на кількох напрямках і в них зараз дві головні переваги. Зокрема, загарбники мають перевагу в повітрі, а також у артилерійських боєприпасах. Про це інформує головнокомандуючий Збройних сил України. Росія веде активні штурмові дії на кількох напрямках і у ворога є перевага в повітрі та артилерії. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський під час телефонної розмови з головою об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США генералом Чарльзом Брауном. Поінформував американського колегу про ситуацію на лінії фронту, яка залишається складною. Ворог не припиняє штурмові дії на декількох напрямках, використовуючи перевагу в повітрі та засобах вогневого ураження дальнього радіусу дії, а також має значну перевагу в артилерійських снарядах, заявив Сирський. Крім того, генерали детально обговорили нагальні потреби Сил оборони України для стримування російських окупантів та наступні етапи військової підтримки. Браун запевнив у повній підтримці США
Сил оборони України та продовженні практичної допомоги в боротьбі з російським агресором. Ну, а тим часом агресор, який готовий, готує наступ на півдні, принаймні так, про це попереджав і речник об'єднаного угруповання війська південного напрямку Владислав Волошин. Про це повідомляють і наші військові експерти, але якось вони там готуються, там бояться і тікають.